Ця велична будівля на вулиці Волошина – колишній Василянський монастир. Перший його камінь заклали ще у 1911 році. Наступного року звели приміщення у 3 поверхи і 56 кімнат. Нині тут навчаються студенти фізики УЖНО. Василяни, які тут з'явилися у 1906 році, вони жили до того у єпископській резиденції, почали свою діяльність. Тут була і був інтернат для цих дітей, які виховували. Пізніше тут була гімназія у чехословацькі часи. Якусь частину, коли прийшла нова чехословацька влада, вони віддали президії суду Підкарпатської Русі. Духовними стежками повів ужгородців на екскурсію Йосип Коболь. Історик розповідає, Волошина і Капітульна – вулиці, які утворюють колишній греко-католицький квартал. Будівлі там переважно належали церкві. Будинками, але тут були і різноманітні оці, були і корчми, були і парикмахерські, чоловічі, жіночі. Тобто це така вулиця, яка була одною з центральних вулиць. Послухати цікаві факти з історії Ужгорода прийшло чимало охочих. Розповідають, дізналися багато цікавого. Дуже задоволена. Це прекрасно, тому що людина говорить факти. Стару частину Ужгорода, де знаходився більш центр греко-католицької церкви на Закарпатті. Дуже цікава пізнавальна екскурсія. Цікаві факти довідалися мало не про кожну будівлю. Як виявляється, поряд із популярним нині пабом колись був сиротинець сестер Василіанок. Нинішній комерційний технікум колись був жіночою вчительською гімназією. Інститут післядипломної освіти – колишній комітатський будинок. Оцей будинок, оці фундаменти, перші 2 поверхи – це є будинок 18 століття, де дворянство Ужанського комітету збиралося на свої збори. Поки не добудували сучасний художній музей, тобто інший новий комітатський будинок у 1809 році, до тих пір всі збори дворян цього комітету проходили тут. І от це були ворота. Якщо ви складете ці всі букви, а вони на латинській мові, а латинські букви вказують і цифри, то ви отримуєте дату – 1771 рік. Екскурсію духовними стежками організували з нагоди 30-річчя виходу із підпілля греко-католицької церкви. Ось уже 30 років, як священнослужителі повернули і Христовоздвиженський собор. Єпископ Мілан Шашік розповідає, чимало приміщень церкви повернути не вдалося. Тут в центрі Ужгорода є дуже багато будинків, які зв'язані з історією нашої церкви, монаших орденів, і тому думаю, що важливо, щоб люди чули від історика, які то є будинки, що в них відбувалося. Розказав історик і про приміщення єпископської резиденції. Зупинялися біля будиночків, де жили священнослужителя. Завершили екскурсію біля Ужгородського замку, адже саме там колись була духовна семінарія. Будинки, які зараз там, де садочок і паб, я, наприклад, не знала, щоб це були належало греко-католицькі церкви. Скільки би людина по Ужгороду не ходила, вона завжди відкриває для себе все щось нове. Все, якісь нові документи виходять, все, це можна ходити безкінечно.